Доброго дня, шановні гості. Радий всіх бачити вже не вперше у вашому місті. І були в антикризовому центрі торік, і вже не перший раз передаємо сюди літературу. Сьогодні ми приїхали, я представлюся, хто не знає, голова громадської організації Косенко Юрій Анатолійович. Тут присутні мої колеги, зокрема Якубов Олег Анатолійович, ось голова нашого осередку в Луганській області. Ми здійснюємо цими днями турне Луганщиною, велике поширення літератури, а також в деяких містах проводимо презентаційні заходи і лекцію на тему, ви бачите, історичні витоки українських спецслужб, уроки для нащадків. Сюди ми приїхали з книжками, от, які ви бачите тут. Там багато, кілька десятків назв. Це книжки, видані державою, ще більшість з них Міністерством інформаційної політики України, які наша організація в рамках меморандуму про співпрацю поширює. Спочатку був меморандум безпосередньо з міністерством, оскільки зараз воно перебуває в стадії реорганізації і називається Міністерство культури та інформаційної політики. Поки ці процеси не завершились, ми уклали меморандум про співпрацю з державним підприємством «Центр захисту інформаційного простору України». Саме це підприємство безпосередньо відповідає за виготовлення цієї продукції. Книжки там самі різноманітні, присвячені і Донбасу, Донеччині, Луганщині, історії України, дитячі книжки там самі різноманітні. Це все для поширення в бібліотеках вашого міста, те, що ми привезли. Я буквально 10 хвилин покажу деякі з книжок, над якими працював я особисто, скажу, що це таке, і потім ми перейдемо до теми нашого заходу. Ну ось одна з таких книжок свіжих, вона була видана наприкінці минулого року. Це фотоальбом, називається «Незнаний Донбас». Автором цієї книжки є я та моя заступниця Ольга Васильівна Тимчишин. Зараз вона перебуває на Львівщині. І, ну, в принципі, те, що я роблю на сході України, саме зараз вона робить на заході. Це теж дуже важливо, тому що цей фотоальбом призначений не тільки для мешканців Луганщини та Донеччини, взагалі для всіх наших співгромадян, оскільки його мета була в тому, щоб показати Донбас, Донеччину, Луганщину такими, якими їх не знає широкий загал за межами безпосередньо цього регіону. Тут немає ніякого негативу, тут не йдеться про проблеми, як такі от глибинні. Тут йдеться про це, ну, ось, власне, фотоальбом. Є вступи, невеликі статті, коментарі, але загалом це фотографії. Що це за фотографії? На жаль, за межами Донецької і Луганської областей дуже багато наших співгромадян, ми особисто в цьому переконалися, вони вважають, що в цих двох областях не було і немає нічого українського, ніяка українська сутність їм не властива, це хто зна що. Природи тут немає, все зруйновано, одні шахти, заводи, суцільна зона екологічної катастрофи, люди тут якісь алкоголіки-дегенерати, ну, грубо кажучи. Ну, я утрую, звичайно, але, на превеликий жаль, такі стереотипи поширені. І що ми зробили? Ми з колегою поділили ці всі фотографії, зроблені нами особисто. Під час, ми багато років вже працюємо в регіоні, на Донеччині більше, на Луганщині менше, але намагаємось це виправити тепер. Бували багато де, бачили різноманітні пам'ятки природи, архітектури, безліч музеїв відвідали. І це все поділено на два великі блоки. Один – це природа,
Донбасу, от краєвиди мальовничі, заповідники, в яких нам вдалося побувати. І другий – це український простір Донбасу. Ну, умовно так ми назвали ці блоки. Коли людина гортає цю книжку, бачить безліч мальовничих краєвидів, як на Луганщині, так і на Донеччині. Це і заповідники, і морське узбережжя в Донецькій області, і якісь парки, пам'ятки ботанічні, навіть той самий зоопарк у Краматорську біля вокзалу. Там безліч людей приїжджає останніми роками, але коли я їх питав, ну, практично ніхто навіть не здогадувався, що він там є. А це буквально 10 метрів від залізничного вокзалу. Коли дивляться, та ти що, невже це там? Та ні, не може бути. Ну як не може? Ось відійдіть трошки і можна це все спостерігати. Другий, ще важливіший блок – це український простір. Що туди увійшло? Тут немає людей, це саме от простір як такий, тобто музейні експозиції. Звичайно, я не заперечую, що багато які музеї, вони мають проблеми в плані наповнення, реструктуризація потрібна, це все так. Але що привертає увагу при уважному вивченні експозицій? Навіть з радянських часів там багато що було зроблено, скрізь практично є етнографічні відділи в музеях. Коли ми їх вивчаємо, ми бачимо саме українська сутність регіону там знаходить своє відображення, причому дуже яскраво. Ми бачимо також різноманітні меморіальні дошки. Скажімо, от із унікального того, про що донедавна взагалі ніхто не знав за межами Донеччини, це село Сріблянка Бахмутського району, музей, присвячений Микиті Шаповалу, це був міністр Української Народної Республіки. Співавтор 3-го та 4-го універсалу Центральної Ради, якими було проголошено незалежність України. Він народився в тому селі. На початку 90-х мешканці Донбасу своїми зусиллями створили там музей справжній, тільки от йому присвячений. На місці, де стояла хата, встановили камінь меморіальний. І в селі встановлено великий пам'ятник скульптурний, тобто не дошка якась, а повноцінний скульптурний пам'ятник Микиті Шаповалу. Коли я навіть у Києві співробітникам Інституту національної пам'яті про це розповідав, вони мені не вірили спочатку. Ну не може бути, ну це ж Донбас, який там ВНР, який Шаповал. Ну я туди поїхав, там поспілкувався, зробив фото, показав. Це викликало здивування у фахівців. Що тоді говорити про пересічних громадян? Так само ми встановлювали і в Донецькій, і в Луганській області меморіальні дошки борцям за незалежність України. Ну, на Луганщині, от, скажімо, місто Сватове, підполковник армії УНР Дмитро Ліницький. Ми встановили йому меморіальну дошку, жодного спротиву не було при цьому, жодних актів вандалізму. От ми буквально 3 дні назад підходили до неї, дивилися, все абсолютно з нею нормально. В Донецькій області, в Маріуполі дошку встановлювали, в місті Покровськ, колишній Красноармійськ. Жодних проблем з цим не було. Але, скажімо, дошка меморіальна командиру українських військ у бою під Крутами Веркою Гончаренко, яка була встановлена нами на Чернігівщині, недалеко від Києва. Вона була знята рішенням місцевої райради буквально незабаром після встановлення, бо він, бачите, там якийсь буржуїн, фашист, там, ну, там такі, скажімо так, мастодонти радянської доби, що досі засідають. І, ну, тут я не бачив таких. От, це факти, які я особисто можу розповідати, бо я в цьому брав участь. От, і дуже багато є таких от куточків, там музей Сосюри в Сіверську, скажімо, ну і Луганщина з Сосюрою пов'язана, десь вулиця на його честь, десь якісь музейні куточки, це ми бачили. Багато там дошок, от Терецьк, скажімо,
кому там прийде в голову, що в Терецьку за там, 300 метрів від лінії фронту існує унікальний зимовий сад. Зимовий сад з пальмами, там, монстерами, цікавими рослинами, які люди рятують, незважаючи ні на що, там нема опалення, вони самі бідують, але вони рятують ці рослини. Це все я теж особисто спостерігав. Там же існує меморіальна дошка вже давно, встановлена на честь класика української літератури Степана Васильченка, який там був вчителем 2 роки. От, вона вже давно там є. Пам'ятники Тарасу Шевченку, там, в Авдіївці, в інших місцях теж ми фіксували. Ну і тому подібні речі. Тобто цей простір, він існує. Я не те, що не заперечую, я навпаки підкреслюю, що є багато проблем, але в жодному випадку не можна вважати ні Донеччину, ні Луганщину якимись там чужими для українства територіями. Це дуже не те, що погано, це фактично злочинна політика, і потрібно працювати над тим, щоб її виправляти. Саме багато хто книжки читати не буде, а от фотоальбом гортає, щось міняється. Хтось подивиться, ага, тут є от там Клебанбик, там, тут є заповідник навіть біля Краматорська. Це викликає зацікавлення, люди вже дещо інакше ставляться до мешканців краю і, відповідно, налагодження, зміцнення горизонтальних зв'язків між різними регіонами – це запорука того, що Україна вистоїть як держава. Ну, це коротко про цю книжку, про інше я ще коротше скажу. Це фотолітопис Марко Желізняк. Я і Ольга Тимчишин, моя заступниця, були упорядниками цього теж фотоальбому, але він чорно-білий, як ви бачите, і дуже унікальний. Хто такий Марко Желізняк? Це мешканець Покровська, колишнього Красноармійська. Ну, коли він народився, це називалося Гришине, тобто це ще в царські часи він народився. Хто він такий? Фотограф-аматор, самий звичайний селянин, який займався фотографуванням, от, документальні знімки робив. І зараз, коли ми беремо в руки підручники історії України, шкільні, тобто їх всі наші учні в межах цієї держави, вони ці книжки тримають в руках, бачать фотографії розкуркулення, голодомор. Це ілюстрації. Але мало хто звертає увагу на те, що ці фотографії зроблені мешканцем Донбасу. От в прямому розумінні Донбасу, бо Покровськ – це шахти, це вугільний край. І спільно з музеєм їхнім місцевим в Покровську, де чудовий директор пані Ангеліна Рожкова, вже давно ми з нею співпрацюємо, ми змогли видати, от вперше впорядкувати оці фотографії, тут їх близько 300. Вони дійсно унікальні документи тієї доби. І його щоденник, тут ось є фотокопія, щоб ніхто не сумнівався, що це його руками написано, зазначені джерела архівні. І набраний цей текст сучасною літературною українською мовою. Він писав суржиком українським, але суржиком, бо освіту він фактично не зміг здобути нормально. Ми зробили адаптацію для сучасного читача, але от фотокопії для того, щоб можна було переконатися. Це дуже важливий текст. Ще одна книга – це літопис українського Донбасу «Донбас в 1921-41 роках». Минулого року ми, зокрема, і в антикризовому центрі презентували перший том цієї книги «Український Донбас в часи визвольних змагань 1917-21 років». А це другий том, вже подіям, доведеним до 1941 року. Так само, як і перший, ця книжка видана і українською, і російською мовами. Ну, от в мене в руках саме російськомовний примірник.
Я був порядником цієї книги. Тут теж все на основі документів, спогадів. От ми зовсім ну, сьогодні фактично вранці їздили в село Смолянинове, яке знаходиться неподалік. І чому? Тому що в цій книзі вміщені уривки зі спогадів уродженця цього села, відомого письменника Микити Чернявського, от, який описав Голодомор у селі Смолянинове. І тут вміщені ці матеріали. Також тут багато різних документальних матеріалів, багато фотографій документальних. Ну, ця книжка, я думаю, буде корисною, цікавою всім, хто хоче глибше дізнатися про історію Донеччини та Луганщини. І остання невеличка книжка – це ось вперше в Україні було перекладено збірку оповідань письменника з Республіки Чад, це Африка, ось його фото, гуманіст світового рівня Жозеф Брагім Сейд. От цю книжку я перекладав, саме тому я її сюди виклав, під зоряним небом Чаду, теж перша бібліотека Луганщина, яка отримує цей цікавий, сподіваюся, переклад. Чому цікавий? Тому що хоча Африка, Чад знаходиться далеко, але те, що там написано, так особливе оповідання «Король Мізантроп», начебто про події в Україні от наших днів. Тому рекомендую познайомитися з ними. Ну і тепер ми перейдемо до цієї теми, яку ви бачите на слайді. Ось що я тримаю в руках, це дуже цікавий продукт багаторічних досліджень, не моїх, на жаль, от Володимира Сідака. Це був перший ректор Академії Служби безпеки України, абсолютно унікальна людина, а це його дисертація. Дисертація, яка називається «Національні спецслужби в боротьбі за державність України 1917-1921 роки». Він вивчав цю тему дуже довго. Не він один, інші дослідники були, є. Пан Володимир, на жаль, нещодавно помер. Але він, крім цієї дисертації, встиг видати багато книжок на цю ж тему. Я дозволю собі процитувати уривок з однієї з них, для того, щоб ми розуміли краще актуальність цієї теми. Пан Володимир Сідак писав: «Не менш важливим є питання патріотичного виховання особового складу спецслужб, котрий повинен бути провідником національної ідеї як духовної основи державотворення. Без такого гарту не може бути повноцінного співробітника, навіть якщо він з високою професійною підготовкою. Тому що невідомо, в чиїх інтересах цей професіоналізм може використовуватися. А виховувати належить громадянина, патріота незалежної української держави, готового в разі необхідності стати на її захист. А коли знадобиться, то й зі зброєю в руках. І це зовсім не суперечить демократичним засадам патріотизму. Поруч з патріотичним має стояти і професійне виховання кадрів спецслужб. Воно передбачає формування у них високих почуттів, великої відповідальності перед народом і керівництвом України за надійне забезпечення державної безпеки, поваги і любові до обраної професії, усвідомлення свого покликання вести на таємному фронті боротьбу з посяганнями на державні інтереси». Це писав він ще на початку 1990-х років, що цікаво. Людина по-своєму унікальна, він глибоко усвідомив важливість цієї теми і, будучи ректором Академії Служби безпеки, відповідно, він впровадив у навчальний процес оцей курс. І
майбутні працівники органу, вони могли знайомитися з історичними джерелами, звитоками своєї власної структури. Якщо ми це утруємо і дещо спростимо питання, сутність полягає в наступному. Настав 1991 рік. Радянський Союз, злочинна Російська Радянська імперія, він розвалився. Постала Україна. Що відбулося? Україна здобула незалежність? Ну, на мою думку, ні. Йдеться не про здобуття, а про відновлення незалежності. Тої, яка була втрачена в 1921 році, коли російсько-радянські загарбники окупували Українську Народну Республіку. Тоді там діяли наші українські спецслужби. Потім був період російсько-радянської окупації, і, відповідно, ті чекісти, НКВДисти, МГБісти, тобто хто вони такі? Організатори голодоморів, люди, які переслідували українських борців за незалежність, знищили українське національно-визвольне підпілля, які арештовували дисидентів, катували українських патріотів. Вони, духовні попередники нашої служби безпеки? Ну, звичайно, ні, вони не можуть бути попередниками. І от в цьому і полягає питання, де те історичне коріння? І наші співгромадяни теж повинні це знати. Це стосується не тільки співробітників спецслужб. Ну, йдеться не тільки про СБУ, а взагалі це і служба зовнішньої розвідки України, і інші аналогічні структури, спецслужби в широкому розумінні цього слова. От. Вони повинні бути ідеологічно орієнтованими. Тобто, що для них цінність? Українська державність чи оцей кат Дзержинський, який ще донедавна в деяких кабінетах висів, на жаль. І от в Чернігові, наприклад, зовсім недавно, рік чи два назад, ще мені розповідали, що портрет Дзержинського там висів. От. Це ідеологічна пастка. А тоді хіба можна дивуватися, що хтось зі співробітників в результаті ідеологічної дезорієнтації став зрадником, як от в Криму це було, або ще якісь речі робить. Якщо людина бореться за незалежність, то вона повинна розуміти, що це таке взагалі, ця сама незалежність, де її витоки, де її коріння. Якщо вона цього не розуміє, вона не здатна бути з повноцінним співробітником української спецслужби. Це дуже важливий момент, саме тому ми про це говоримо. Ну і щоб не затримувати довго вашу увагу, я не буду робити великий вступ там про події 17-21 років як такі, просто підкреслю, що виділялося три великих періоди і четвертий менший період. Події були дуже буремні, щільно сконденсовані. Тоді за якийсь тиждень чи два могло відбутися події, яких вистачило б там на пару років. 1917 рік по 29 квітня 1918 існувала Українська Центральна Рада. Це приміщення, до речі, збереглося. Його можна бачити на купюрі 50 гривень. Це будинок Центральної Ради. Зараз київський міський будинок вчителя. Михайло Грушевський, відомий всім, саме там працював, і багато інших діячів. Це період, коли українська державність зародилася, модерна, я маю на увазі. Коли ми говоримо про витоки української державності, звичайно, і Київська Русь, і Козацька доба, Гетьманщина, все це було, мало місце. Це витоки, фундаменти, дуже важливо, але модерна, тобто сучасна, в сучасному розумінні державність наша, це 1917-18 роки. Четвертий універсал Центральної Ради, 22 січня 1918 року, оце і є справжній День Незалежності України. Бо 24 серпня 1991 вона була фактично відновлена.
Тобто окупація російсько-радянська завершилася. Саме так юридично оформили ці події в країнах Прибалтики. І якщо хтось думає, що це не має значення, це не важливо, от можна подивитися, як живуть люди в Прибалтиці і які проблеми є у нас. А чому вони там так живуть? Тому що в них є свідомість. І їхня державність для них самих – це найвища цінність. З цим не сперечається ніхто. Вони можуть сперечатися про напрямок розвитку держави, про якісь окремі там конкретні моменти, але ніхто з них не говорить, що Естонія, Литва чи Латвія повинні зникнути, приєднатися там до Росії чи ще щось подібне зробити. З цим у них нема проблем. Немає з цим, немає проблеми в економіці, бо воно все взаємопов'язане. Після того, як Центральна Рада Українська Народна Республіка зазнала агресії з боку Радянської Росії, було укладено Берестейську мирну угоду, це, до речі, вояки УНР саме на Донбасі, місто Бахмут, дуже цікава документальна фотографія. Незабаром після того до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, про нього там ми теж, до речі, книжки привезли. В його часи на території України перебували, ну, формально союзні німецькі та австрійські, австро-угорські війська. Насправді вони часто порушували умови договору з Українською Народною Республікою і в кінцевому підсумку гетьман Павло Скоропадський схилявся до укладення союзу з Росією, але не з червоною, а з білою. Почалося повстання під проводом директорії, яку очолив Симон Петлюра, про нього теж там є книжки. І директорія існувала, контролювала частину території України, ведучи війну на всіх фронтах з кінця 1918 року по кінець 1920 року. Ну ось, можемо бачити дуже важливу таку подію, як укладення акту Злуки, це Софіївський майдан, Київ. Те, що зараз ми святкуємо як День Соборності України, це 22 січня 1919 року, об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдине ціле. Ну, тут це я пропущу. От, перший, другий зимовий похід, це вже був листопад 1921 року, це став останній акорд централізованої такої боротьби за незалежність збройної перших визвольних змагань. Тоді українська армія потрапила в оточення і 361-го, донедавна вважалося 359, зараз уточнили, 361-го воїна-добровольця розстріляли російсько-комуністичні загарбники на Житомирщині під містечком Базар. Що важливо, там вибиті на меморіалі, який зараз встановлений, і декілька імен вихідців з Донбасу. Це ще одне свідчення того, що мешканці Донбасу брали завжди дуже активну участь в усіх подіях, в усіх етапах визвольної боротьби українського народу. Ну, керував тим зимовим походом генерал Юрій Тютюнник. А це ось саме те, про що я говорив уже, дуже важливий юридично, це надзвичайно важливий момент. Коли визвольні змагання були програні, уряд Української Народної Республіки виїхав за кордон в еміграцію. І там він продовжував діяти весь цей час, ці довгі десятиліття. Останній президент УНР в екзилі, тобто на еміграції, ось ми його можемо бачити, Микола Плав'юк, він в 1992 році приїхав у Київ, склав свої повноваження офіційно перед Леонідом Кравчуком, який тоді був обраний президентом України,
передав йому всі державні регалії і підписав відповідні документи, зробивши таким чином нашу державу сучасну з юридичної точки зору спадкоємицею саме Української Народної Республіки, а не якоїсь маріонеткової цієї УРСР, яка була не те, що там квазідержавою, фактично колонією Росії. Ну і відповідна заява, все це добре відомо, оприлюднено. Ну, Микита Шаповало, я про нього згадував, це міністр був Української Народної Республіки. І, власне кажучи, переходячи до ближче до теми, теж я не буду занадто глибоко всі ці деталі, імена висвітлювати. Якщо хтось зацікавиться, от якраз у місті Сватове ми вже зробили 2-3 дні назад велику лекцію на цю тему. Відеозапис буде незабаром опубліковано і кожен зможе його переглянути, там дуже детально. Тут я більш стисло це зроблю, але тим не менш. Проблема була велика, 1917 рік, патріотичне піднесення, ентузіазм, все це було. Спроби українізації війська також були, але багато українських державних діячів, фактично більшість, вони сповідували ідеї соціалізму. Не комунізму в радянському розумінні, а соціалізму. В принципі, європейського типу, те, що зараз популярно в Європі. Але проблема полягала в тому, що тоді Україна тільки ставала на ноги і вела боротьбу за своє існування, за виживання. І там, де потрібно було ухвалювати вольові рішення, вони керувалися соціалістичними доктринами. Ну, один такий промовистий приклад – Борис Мартос. Відомий економіст, був один час прем'єр-міністром України. Я своїми очима бачив стенограму засідання уряду, де він перед міністрами там веде якусь дискусію з якогось питання і говорить таку красномовну фразу: якщо Україна не буде соціалістичною, хай її не буде взагалі. Це слова прем'єр-міністра Бориса Мартоса. На його честь Нацбанк, до речі, випустив пам'ятну монету. От, це дуже красномовно. Він не один такий був. Ну, не можна його зараз отак звинувачувати напряму. Це тренд доби, так званий. Але якщо там прибалти ті самі, фіни, вони швидко зорієнтувалися в ситуації і виявили національну єдність. Тобто вони вирішили спочатку здобути свою державу, її відстояти, а потім вирішувати все інше. Комуністи, соціалісти, хто б вони не були, для них їхня держава – це цінність. Оце ключовий момент. У нас тут дружба світового пролетаріату, це 8-годинний робочий день, військо нам не треба, хай буде народна міліція – це в умовах Першої світової війни. От, на жаль, це все було. Тим більшу повагу викликає подвиг тих людей, які свідомо щось створювали, закладали якісь підвалини. Завдяки їм декілька років українська держава існувала, і завдяки їм сьогодні ми тут маємо змогу сидіти в кінцевому рахунку. І не бути якимись малоросами, а бути саме українцями в своїй все-таки державі. Це те, за що ми повинні бути вдячними їм, зокрема, батькам-засновникам українських спецслужб, які в надзвичайно складних умовах проводили дуже відповідальну роботу. Були і історії успіху окремі серед співробітників українських спецслужб. Наприклад, такий розвідник, як Юрій Скугар-Скварський, декілька років він, використовуючи підробні документи, проникав у самі високі кабінети ворогів української державності, здобував надзвичайно цінну інформацію, передавав її українським урядовцям. Це значно полегшувало перебіг боротьби для захисників української державності. Але якщо ми говоримо безпосередньо про зародження спецслужб в юридичному розумінні, то перші такі спроби почалися 25 жовтня 1917 року,
коли було створено Комітет оборони революції в Україні. І туди увійшло багато людей відомих, це і Симон Петлюра, Андрій Ніковський, Микола Порш, Микита Шаповал, якого ось ви бачите, Соломон Гольдельман та інші відомі діячі. На жаль, далі якихось відозв справи не пішли, і цей орган не зміг взяти ситуацію під контроль, досягти якихось вагомих успіхів. 25 грудня 1917-го російсько-більшовицькі війська перейшли в наступ. На цьому тлі також активізувалася діяльність російського монархічного підпілля в Україні. Нагадаю, що один із ідеологів російського імперіалізму, Білого, Шульгін, саме в Києві заснував злочинну терористичну організацію «Азбука», мета якої полягала в знищенні української державності. Також ми повинні розуміти, який великий кадровий голод відчували і українська армія, і українські спецслужби, і українські міністерства різноманітні. Справа в тому, що підготованих професіоналів, свідомих українців, не вистачало дуже катастрофічно. Якщо людина була професіоналом, ну, мабуть, 90% випадків вона була ворогом української ідеї. Якщо вона була прихильником української ідеї, то вона була якимось, вибачте, роздовбаєм, те, що зараз так можна сказати. Дуже часто це було. Це велика трагедія. Описували таких атаманів там військових, як атаман Юхим Башко. Це 20-те сторіччя. Він там наряжав своїх воїнів у козацькі ці середньовічні вбрання, там шапки, все, там люльки, ці бандури. Да, це дуже цікаво, дуже корисно, десь у вигляді перформансу, якоїсь реконструкції, в музеї, це доречно. Але в окопах у 20-му сторіччі це виглядає, м'яко кажучи, не зовсім нормально. Таких було багато. Хоча сам він був дуже хоробрим, відважним, сміливим воїном і особисто там не боявся вести своїх козаків там у бій, це все так. Але ж проблема ніде не зникла. А як би там не було, наприкінці 1917-го, вже в умовах війни, було створено Генеральний штаб армії Української Народної Республіки. Дуже нагадує події 2014 року, коли багато різних структур існували тільки на папері і вже фактично в окопах вони формувалися як повноцінні одиниці. Саме тоді з'явилися перші, власне, спецслужби при Генштабі, при Генеральному штабі армії. Це розвідувальний відділ, яким командував підполковник Володимир Колосовський, вдалося знайти його архівне фото. Людина, яка до кінця пройшла свій шлях. І також було створено підвідділ закордонного зв'язку. Підвідділ закордонного зв'язку – це установа, яка займалася розвідкою. Ним керував генерал Березовський, ось ми його бачимо. Він став зрадником дуже скоро. Він перейшов на бік російських загарбників і потім уже за кордоном був відомий як діяч Білого руху. І таким він і помер, там щось писав, якісь спогади в їхніх журналах. Тобто зрадник України генерал Березовський. А ось ще один зрадник України, теж генерал Березовський. Цей покруч, виплодок, так би мовити, в 2014 році очолив на один день військово-морський флот український і на другий день зрадив і перейшов на бік Росії. Зараз ось зверніть увагу, російські ці шеврони на ньому. І цей злочинець там же ж зараз і перебуває в Україні, він офіційно, юридично визнаний зрадником і дуже сподіваюся, що коли-небудь його спіткає покарання заслужене.
Також в ті ж часи було створено військовий аташат. Тобто, що таке військовий аташат? Це представництво військовиків українських при посольствах, консульствах, закордонних дипломатичних установах української держави. На ним керував також отой злочинець Березовський, генерал. Тому ефективну роботу налагодити не вдалося. Осавул Матвієнко керував організацією таємної агентурної діяльності військової розвідки, а корінний Мазур Ляховський займався допитами полонених громадян, а також тих, які прибували з Росії. І цей Мазур Ляховський також виявився зрадником і через якийсь місяць перейшов на бік тих, кого він нібито допитував. От. А ось цю людину, яку ви бачите, Юрія Гесенка, слід вшановувати по-справжньому. Це український розвідник, і письменник теж, автор спогадів цікавих. Дуже успішно діяв у Швейцарії і заснував там прес-бюро. Зустрівся навіть з президентом Швейцарії ще тоді, коли Швейцарія офіційно не визнала УНР. Налагодив кур'єрську пошту в Україну, зробив дуже багато для боротьби за незалежність України. Також слід сказати, що в складі Міністерства внутрішніх справ Української Народної Республіки, яким тоді керував Павло Христюк, такий відомий діяч, було створено адміністративно-політичний департамент, який першим керівником був Гаєвський. Цей адміністративно-політичний департамент фактично виконував значну частину тих функцій, які зараз виконує Служба безпеки України. Він мав різні назви, були періоди, коли він називався просто політичним департаментом. Ця структура була дуже важливою. Коли відбувся гетьманський переворот, тоді всі структури Української Народної Республіки були ліквідовані юридично і на їх місці створювалися нові. Але гетьманський режим розумів необхідність наявності українських спецслужб, тому було створено державну варту, такий мега-силовий блок, і в ньому освідомчий відділ так званий, це спецслужба була. Керівником став Пономарьов. Але в ті часи відбувалася велика насиченість російськими кадрами, колишніми жандармами, відбувалися вибухи складів, зокрема гігантський вибух складів у Києві на Звіринці, здійснений російськими диверсантами. І його можна порівняти от з тими вибухами, які в Бейруті недавно були. Там неймовірно жахлива катастрофа, велика кількість загиблих, руйнування Києва були страшними. Це все дуже добре задокументовано, зафотографовано, описано. Окрема така цікава тема. Були також військова розвідка та спецпідрозділи особистого штабу гетьмана. І одним з керівників був генерал Левко Дроздовський. Людина дуже цікава, справжній борець за незалежність України. Після поразки визвольних змагань 17 років прожив в Ефіопії, де боровся з російським імперіалізмом. Нагадаю, що російський імперіалізм ще з 19 століття пустив свої метастази в Ефіопії. І організація Голодомору в Еритреї, коли загинуло близько 6 мільйонів людей, це теж справа рук російсько-радянських катів. От. І Чорний Сталін, оцей Менгісту Хайле Маріам, який розстріляв і закатував кілька мільйонів людей, це мінімум, це також справа рук російсько-радянських покручів. От, Левко Дроздовський там був і робив багато дуже цікавих і важливих справ для протидії російським імперіалістам. Потім він опинився в Перу. Там він і помер в 1951 році.
Також слід сказати, що активно українська розвідка працювала на Кубані в ті часи. Ви бачите фото, зображення Федора Бержинського, полковника українського. Людина дуже цікава сам по собі. Він став свідомим борцем за незалежність України, займався розвідкою, контррозвідкою на території Кубані, оскільки був консулом української держави на Кубані. Коли відбувся переворот антигетьманський, до влади прийшла директорія, він вирушив з Кубані в Київ для того, щоб скласти свої повноваження і або отримати їх підтвердження, або зайнятися чимось іншим. По дорозі у місті Волноваха, це сучасна Донецька область, його зупинили так звані білогвардійці. Генерал Маймаєвський проводив допит. І він йому говорив, що ви такий високий професіонал, наша вам здалась та українська ідея, от повертайтесь на службу російській монархії і все з вами буде добре. А він відмовився, і за це вони його розстріляли. Там же ж він десь і похований, але, на жаль, ми не знаємо, де його могила. Кінець 1918 року настала доба директорії, відновлення УНР та її органів відбулося. Було створено політичний департамент Міністерства внутрішніх справ. Штат цього департаменту був дуже малим, всього-навсього 309 осіб, але фактично їх було ще менше. І були, правда, місцеві відділи в регіонах, але все одно кадрів катастрофічно не вистачало. Цим політичним департаментом керували це по порядку Кульчицький, Михайлів, Чоботарів, якого ви бачите, і Василь Шкляр, уродженець Чернігівщини. 28 лютого 1919-го було створено кіш охорони республіканського ладу, який очолив атаман Павло Багацький. Ось він на фото. Військова розвідка, польова розвідка – це справа, якою займалась розвідочна управа Генштабу армії УНР, і керував нею полковник Ліпко, а потім підполковник Кузьмінський, ось його можна бачити, а потім уже підполковник Гриців. Важливу роль відігравало інформбюро Генерального штабу армії УНР, яким керував полковник Микола Красовський. Його можна назвати духовним батьком сучасного департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України. Така довга назва. Ця структура, цей департамент існує зараз, працює. А це фактично духовний батько цієї установи. Він, зокрема, збереглась його цитата, от в цій книзі вона наводиться, Володимир Сідак її наводить. «Інформбюро не може тримати в своїх рядах людей аби яких, для котрих однаково чи бути вчителем, чи військовим, чи духовною особою, аби заробляти хліб насущний, і відбувши свої урядові години, скрізь голосно заявляти, що він виконав свій службовий громадянський обов'язок і має право на різні допомоги від держави. Не досить навіть щирого бажання виконувати все, що буде сказано. Треба самому себе почувати здатним до ідейної боротьби зі злочинністю, не рахуючись з тим, чи буде за це від когось подяка, чи ні. Треба всякий злочин органічно ненавидіти і нищити його, знаходячи в цьому моральне задоволення. Так говорив полковник Микола Красовський. Часи 19-20 роки були дуже складними. Саме тоді відбувалася війна на всіх фронтах. І все-таки навіть в тих умовах були окремі успішні акції українських спецслужб.
Одним з дуже успішних розвідників був Павловський, який проник в наркомат військових справ УРСР і здобував надзвичайно цінну інформацію. Також в часи директорії вперше з'явилася військова контррозвідка, біля витоків якої стояв полковник Чоматерів, якого ми вже бачили на попередніх слайдах. Буквально пару слів про спецслужби Західноукраїнської Народної Республіки, яка стала потім автономною областю в складі УНР. Там було створено розвідувальний відділ Української Галицької армії, поручник Родіон Ковальський ним керував. Його провідними співробітниками були Хрунжий Володимир Комаринський, Хрунжий Ярослав Єремчишин, Грицничка, Володимир Лисий. Були створені ці структури швидше і працювали набагато оперативніше та ефективніше, ніж структури, власне, УНР. Шефом оперативного відділу був полковник УГА Альфред Шаманик. І були також в УНР державна жандармерія і польова жандармерія, якою керував сотник Матвій Яворський. Державний центр УНР в екзилі на еміграції також мав спецслужби, але в силу специфіки роботи самого державного центру вони були зосереджені перш за все на інформаційно-аналітичній роботі. Розвідка та контррозвідка в тому чи іншому вигляді були і в повстанців 20-х років, це відомі повстанці українських Холодного Яру, інших регіонів. В партизансько-повстанському штабі Юрка Тютюнника вони були, але в цілому їхня ефективність залишала бажати кращого. І я не буду на цьому зупинятися детально взагалі, але просто згадаю, що другі визвольні змагання – це боротьба під проводом ОУН-УПА. От тоді вже враховані були всі оці проблеми, про які ми говорили. І тоді було створено неймовірно ефективні українські спецслужби, які десятиліттями уміли протистояти і КДБ, оцим всім російсько-радянським органам каральним, репресивним, тоталітарного режиму, і здійснювати надзвичайно професійну, якісну роботу. Ось геній Української служби безпеки, генерал Микола Арсенич. Йому встановлено пам'ятник, і зараз він належним чином вшанований. Він творець неймовірно ефективних українських спецслужб. На велике щастя збереглися цілі томи допитів, протоколів. Ми можемо бачити з великою радістю, як українські патріоти вміли протидіяти злочинним російсько-радянським загарбникам. Ось пам'ятник йому ж таки в селі Нижній Березів, де він народився. Він загинув у бою, не ховався, не тікав, за що боровся, за те віддав своє життя. Інший видатний і неймовірно талановитий діяч, спецслужбіст український – це Степан Мудрик-Мечник. Він дожив до відновлення незалежності України. Його співробітники були навіть в Кремлі, звідти витягували секретні документи. Він десятиліттями очолював Службу безпеки ОУН, і навіть вбивство Степана Бандери, він мав інформацію і намагався її упередити, щоб цього не сталося, але йому не повірили, ну не могли просто повірити, що таке от може бути. І він в своїх спогадах з болем про це писав, що наша спецслужба це все викрила фактично, але, ну, на жаль, таке трапляється. Одне діло – це робота спецслужби, інше діло – це політики, які часто живуть в якомусь паралельному світі. Що дуже важливо, він уже став почесним громадянином Львова, приїжджав в Україну в 90-х роках, помер він уже от. Фактично, це наш сучасник, він прожив довге, насичене життя. Залишив після себе дуже багато книг,
Їх можна скачати в вільному доступі на сайті чтиво.org.ua, наприклад, на сайті diasporiana.org.ua і читати це все. Ну, які ми, ось це, до речі, Володимир Сідак, автор цієї дисертації, з якої я починав, на жаль, покійний, людина, яку я особисто глибоко поважаю за той великий внесок, який він зробив. Тут я пропущу, це його руками зроблені схеми. Фактично те, про що я розповідав, воно тут деталізовано. Якщо комусь треба, ця презентація залишилася на цьому ноутбуці у вільному доступі, кожен може взяти. Ну і сучасна служба безпеки України – це фактично низка важливих проблем існує. Я не буду про це говорити багато, але хотів би все-таки наголосити на деяких моментах. Коли почалася в 2014 році російська агресія проти України, про діяльність СБУ та її співробітників було знято величезну кількість різних сюжетів, надруковано багато матеріалів, вони різної якості, різнопланові всі. І дуже багато говорилося про зраду, що там багато зрадників, все таке інше. Ну, власне кажучи, голова СБУ часів Януковича, він таки дійсно злочинець і зрадник Олександр Якименко, тепер переховується на території ворога, це все правда. Але хотів би сказати, що все-таки це чинний керівник, ось дуже знакова картинка, символічна. Цей пам'ятник зараз встановлено перед будівлею СБУ в Києві. Український казак вбиває двоголового демона, який з боку Росії насувається на нашу територію. Це дуже символічно. Десятки співробітників Служби безпеки віддали свої життя в боротьбі за незалежність України. Це незаперечний факт. Зрадників пам'ятають, згадують, роздувають, розкачують, але, ну, на жаль, це несправедливо. Дуже рідко доводиться чути про подвиги, скажімо, капітана СБУ Геннадія Біліченка, який взагалі був одним із перших силовиків наших, який загинув у боях із російськими агресорами. Сталося це під Слов'янськом. Так само заслуговує поваги та популяризації подвиг заступника командира підрозділу «Альфа» в Сумській області Олександра Аніщенка, який теж загинув під Слов'янськом. Що важливо, він міг врятувати своє життя, а загинув він тому, що виносив з поля бою пораненого побратима. Саме тому він, на жаль, загинув. Так само ось російські диверсанти та, очевидно, їхні мерзенні посіпаки влаштували теракт в центрі Маріуполя, в результаті якого було підірвано машину і загинув такий талановитий полковник СБУ, контррозвідник Олександр Хареберюш. Це, я думаю, присутні пам'ятають, бо відбулося не так давно. Ну і загалом, як я вже сказав, десятки співробітників СБУ загинули, безпосередньо виконуючи свої обов'язки. Їх потрібно пам'ятати. І також потрібно пам'ятати те, що співробітникам вдалося запобігти сотням терактів, врятувати багато життів. І якби всі там були, от абсолютно всі зрадники, звичайно, ситуація була зовсім іншою. Ну, наприклад, от як ми можемо поставитись до того факту, що з окупованого Криму, де було загалом 2300 співробітників СБУ, не зрадило присязі 213.
Це жахливо, так, абсолютно правильно, це жахливо. Але той, хто бував у Криму, от, останні 30 років, там, як там звіріла російська пропаганда, як вона працювала, в яких умовах там взагалі люди жили, от, може тільки здивуватися, що аж 213 все-таки виявилися не зрадниками. Тому ці цифри потрібно аналізувати адекватно. Ну, можна багато і довго говорити про різноманітні проблеми і перипетії, пов'язані зі становленням Служби безпеки України, але дедалі більш очевидним стає те, що створювати СБУ в 91-му році треба було з чистого аркуша. Так само, як це зробили в Естонії, наприклад, коли повністю було ліквідовано всі ці російсько-радянські каральні тоталітарні органи і створено новітні, адекватні спецслужби, які зараз, як ми бачимо, працюють там доволі ефективно. Тоді співробітники СБУ уникли пастки ідеологічної дезорієнтації, відчуваючи своїми справжніми попередниками не кривавих злочинців-чекістів, а спецслужби УНР та УПА, які дійсно боролися за незалежність України. От, але ж 91-й рік давно минув, зараз ми живемо в умовах, в яких живемо. І всі ці процеси реформування, реорганізація, реструктуризація, вони відбуваються, так би мовити, на марші. І треба визнати, що дуже багато успішних процесів було запущено, багато всього було зроблено, але так само дуже багато роботи ще попереду. А оцей пам'ятник – це своєрідний символ очищення і оновлення нашої справжньої української служби безпеки України. Ну і завершити свій виступ я хотів би невеличкою цитатою, яка належить Миколі Волохнюку. Він говорив наступне. Успішне викриття і знешкодження ворогів української державності та їхніх мерзенних посіпак, безжальне і невідворотне їх покарання є найпевнішою запорукою покращення стану суспільної свідомості за умови здійснення на тлі наполегливих культурно-просвітницьких зусиль з боку держави та прогресивної громадськості. От, кожному бажаю долучатися до участі в цих процесах, не боятися Служби безпеки України, а любити наш рідний орган і робити його ще ріднішим. Дякую за увагу. Запитання можна? Ну, звичайно. А скажіть, будь ласка, ви презентували цю свою важливу і дуже цікаву роботу самому СБУ? Ну, чи працівники знають про свою історію? Працівники знають. Ну, не всі, очевидно, але ті, з якими ми спілкувалися, то ті знають. Тому що ви зараз розповідали про загиблих працівників СБУ, а ми 2-4 роки тому були, вони зробили виставу, намалювали портрети всіх загиблих працівників, якось прив'язаних до особистого життя, до якоїсь служби. І це було дуже красиво, це було дуже гарно зроблено. Єдине прохання було тоді не фотографувати учасників вистави, там виставу грали хлопчики та дівчатки, які навчаються в академії. Ось. І це було дуже цікаво, для мене тоді було відкриття те, що вони готові так відкрито щось робити, показувати свої. Це от, надзвичайно важливе зауваження, бо я, ну, я громадський діяч, я не співробітник органів, я не можу там якось щось наказувати, там, ну, я можу пояснювати, доносити інформацію, як і кожен з нас, в принципі. Але це дуже важливо, бо, скажімо, поліція Донеччини, от, ми, з якою ми вже 3 роки співпрацюємо, дійсно уклали меморандум про співпрацю нещодавно з головним управлінням
Національної поліції в Донецькій області. Вона, ну, я був вражений 3 роки назад, абсолютно вражений, наскільки якісно поліція здатна проводити культурно-просвітницьку діяльність. І мені іноді здається, що ефективність от тої діяльності, навіть в плані превентивних акцій по відношенню до злочинності, вона, ну, колосальна просто. От, дуже велике поле. А СБУ, ну, дійсно багато в чому от, тільки пробує це робити. Ну, це специфіка, звичайно, є, це різні речі, поліція і та служба безпеки, але зворотній зв'язок з громадськістю, на мою думку, повинен бути. Тобто є якісь там прес-служби, музеї, от є мало хто навіть зі співробітників, на жаль, знає, що існує в Києві музей Служби безпеки України. От, є бібліотеки, там, фонди якісь, тобто, ну, архів він доступний зараз. Тут, до речі, там є книжки надруковані на основі матеріалів з архіву СБУ. От, цю роботу от, на налагодження зворотніх горизонтальних зв'язків потрібно активізувати, щоб люди, по-перше, розуміли, що це таке, і що, ну, СБУ – це не якась там сакивожималка для отримання грошей там, чи ще там чогось. А дійсно український орган, який покликаний, ну, не, щоб його не боялися наші громадяни, щоб довіряли, розуміли, для, ну, як це в Європі, в Естонії тій самі відбувається. Антидержавні дії якісь, людина, щоб чітко розуміла, ось сюди я можу звернутися і мене почують, і якісь будуть вжиті заходи у відповідь. Що вони роблять, як вони роблять, такі речі, от, про які ви згадали, на кшталт вистав, там, газет, можливо, книжок, якихось там відеозвернень, вони дуже потрібні. Ну, як ми бачимо, якась робота в цьому плані робиться, але, ну, ще недостатньо, просто і умови зараз, ну, немирний час, тобто не завжди вдається зробити те, про що, можливо, там керівництво структури вже і думає, але, можливо, не знаходить способу, як це зробити. Але це дуже важливо, дійсно. Ну, ми не можемо знайти телефони тих, хто не накази. Пошукати десь, якщо вам це цікаво, то вам зателефонують. Вас знайдуть. Якщо дійсно цікаво, я думаю, це можливо організувати. Ну, так. Да. Дякую. Можна? Так. Скажіть, будь ласка, взагалі не було жінок. Чи вони тоді не були залучені в ці процеси? А, ну, 17-21 роки, от саме в спецслужбах, мені жінки, саме от ті, в ОУН-УПА, там були жінки, ну, це просто не тема нашої лекції сьогоднішньої, там є прізвища, я можу їх називати. А в ті часи мені особисто не потрапляли жінки. Тобто жінки були розвідницями іноді, але не такими кадровими, а більше як добровольці-волонтери. Тобто десь в околиці, де вони жили, яку вони знали, таке траплялося і в спогадах читав. А саме от кадрові на зарплаті, ну, я не зустрічав таких. Тоді, ну, зрештою, навіть Центральна Рада, там тільки декілька жінок було. Ну, якщо питань більше немає, тоді ще раз дякую за увагу.